Друзяки, всім привіт з українського Харкова. Ми далі продовжуємо для вас збирати голоси харків'ян, харків'янок, які залишилися в місті, які працюють, які щось роблять. Зустрілися із давнім приятелем, але разом з тим, із людиною, яка багато робить в місті, в області, із заступником голови обласної військової адміністрації Романом Семеновим. Роман, привіт. Доброго здоров'я, да. Саме так бачити тебе. Саме так це добре називається. Слухай, завжди тобі приємно бачитись і говорити. Шкода, звичайно, що це за таких от печальних обставин, що в умовах війни. Але тим не менше, давай розповідай, що робиться в області. Ой, з тобі станом на яке? Оперативно обстановка. Я трішки жартую, але тим не менше, дивись, приблизно про те, що відбувається в місті, ми знаємо. Да? Є багато інформації, а про те, що робиться в області, багато хто не знає. Є ж частина в нас території, які знаходяться під окупацією. Ну я б от зрозумів твоє запитання, щоб, мені здається, теж важливо загальну картину показати харків'янам, не тільки, да, які безпосередньо всі багато хто цікавиться, що на Харківщині. Я б умовно територію, так би, знаєш, позначив з точки зору, що відбувається, на три частини. Є територія, яка от це, ну, це якби такий де, як глибокий тил. Так. Це умовно там, де є Красноград, там Лозова, Первомайський, там працюють банкомати, там інкасується все. Ну, тобто місто живе. Є райони, ну тобто територіальні громади, де ситуація така, знаєте, прифронтова. Отак може прилетіти. Назвуться, так. Ну там, де час від часу є якісь побоювання, там, ну не хочу називати, щоб не ворочити. Да. Є ситуація, безумовно, де фактично або йдуть бойові дії. Найскладніша ситуація, безумовно, це Ізюм. Так. І якщо говорити так от з цієї точки зору, ситуація про історія про Ізюм і його оборону, це навіть не історія про оборону десь Харківщини, це фактично історія про оборону Донбасу. Ми бачимо, ну це ж так, говорить і головнокомандуючий, і президент, і Генштаб, що, як ми розуміємо, що останній там тиждень, да, кацапи насамперед мають на меті прорити собі, називаємо це так, це іншим людським словом не можна назвати, коридор Південь. І вийти на межі, адміністративні межі Донецької та Луганської області. Так. Саме з цією оперативною завданням, яке я розумію, вони роблять те, що роблять вони нелюдські візьми. Там найскладніша ситуація. От. І є міста і громади, які є, на жаль, тимчасово окуповані, де немає бойових дій, але є ситуація. Там ситуація найскладніша. От. Ми намагаємося вести в різний спосіб гуманітарку. Це товари першої необхідності. Ми отримуємо, ми вже якось, я можу сказати, на якийсь вийшлий рівень не вчилися. Губернатор щодня там звітує на своїй сторінці, Олег Васильович, про там, скільки вагонів, скільки фур. От якось, скажімо так, цей процес ін, тобто в Харків, в Харківську область, ми налагодили. Нам намагаємося далі це розвантажувати по тим громадам, які цього найбільше потребують. Була спроба позавчора відправити в Вовчанськ по так званому гуманітарному коридору. Я чесно тобі скажу, я думав, що такого зі мною ніколи не буде, але це люди, з якими я там от водії були, з якими я особисто, знаєш, там, з другого дня війни ще в нерозбомблені будівлі адміністрації, коли ти з цими людьми там місяць, і от їх просто не стає в один момент. Дуже нові, неприємні. Романе, це теж, послухай, це ж теж я думаю. Я цих людей не знав, ти знаєш, я ще не зранку сижу, це був час мінки хлібнуть зранку. І я, коли почув, що військові подзвонили, нам сказали, що все, вони пішки дійшли до нашого поста, я був найщасливішим людиною в світі. Ти знаєш, це таке от відчуття. Тому туди возимо, намагаємося. От. Ситуація непроста, от можу поділитися свідченнями по церкунам, наприклад, да, що фактично стоять росіяни, але їх кацапами важко назвати, бо там чимало мобілізованих ЗЛНР ДНР. Що в мене є очевидно висновок, що от та еліта, так звана еліта російських військ, вона вже трішки закінчилася. Трішки перепрошую, але трішки закінчилася. І тому мотивація, ну так, знаєш, у тих людей, звичайно, м'яко кажучи, сумнівна. От. Всіх наших цивільних, ну тобто місцевих мешканців умовних церкунів перев'язують такою білою стрічкою,
дивися, ти розумієш, це якийсь новий спосіб нацизму, бо ну, нацисти, коли були в Харкові, ну і не тільки, да, ну, тільки в 42-му, 43-му, євреїв маркували, пам'ятаєш, крейдою чи чим там. От там хоч євреїв вилучали, тепер розумієш, тепер виходить, що в циркунах всі бандерівці, всі бандерівці, всі українці. Ні, це я трохи з іронією говорю, але це страшно. Ну, є списки. Я це знаю от, по багатьом містам, я колись в житті прожив півтора року в Херсоні, і був такий період в моєму житті. Я спілкуюсь, звичайно, з людьми, які там. Ну, є списки, там, коли приходять, забирають на підвал, кидають. Тобто русський мир починається з цього. Да, але ти знаєш, я хочу сказати от, про ті самі циркуни. От заступник був у нього такий патріот, і вишиванки сидів в мирний час. Зараз все москалям служить. Серйозно? Да, да. А цього чувака нашого викрали, ну там брали, я знаю, що вони з ним робили, бо зв'язку нема, і голова, ну чи не. І от він не здався, ти розумієш? І от я вже бачу, пам'ятаєш, це було по Мелітополю першим. Тобто вони пропонують поговорити з першою особою. Якщо перша особа, ну тобто легітимно обраний українським народом, той чи інший селищний голова чи мер відмовляється, то вони моментально йдуть по заступникам. Да, по заступникам. Я взагалі вважаю тобі чесно, бо та ініціатива, пам'ятаєш, Геращенко, по-моєму, вона належить Антону, нашому земляку, миротворець, вона може була в якомусь такому специфічному вигляді. Я взагалі вважаю, що от ті люди, які сьогодні зрадили, ті люди, які покинули, от ніхера нічим перепрошують, не допомагають Харкову, взагалі, мені здається, ці люди мало мають мати відношення до навіть повоєнного мирного майбутнього Харкова. Але то таке, трошки в сторону. Тому там ситуація непроста. От, фактично лінія зіткнення, ну, можна так сказати, якщо не говорити про Ізюм, вона вирівнялася. Є перманентні атаки, ну, всі вони закінчуються кацапів нічим. Да, і єдине, що, ну, як, що це можна сказати, єдине. Ну, це все. От вчора, я знаю, ми там в день, ну, я маю Збройні Сили, конкретно їм насипали. Ну, от конкретно взагалі насипали. І вони, бачиш, у відповідь, бо це ж не мужики, перепрошую. Ну, це ж не війна, коли ти хірячиш по п'ятихаткам чи північній Салті. Це страшно, коли йдеш, да. І от воно так є в такому стані, от фактично, ми які там сьогодні, 26-го чи 27-го добу. Я вже десь вже не рахується. Ну, десь така ситуація. Це то, говорячи в цілому, розуміючи всю складність ситуації, розуміючи всю специфіку воєнну, обласна влада на місці, обласна влада працює? Так, да, я вам скажу, що жоден от, заступників Сінігубова, ну, там, когось встиг призначити, когось не встиг, я там, не знаю, нікого до Юри, але всі працюють. Дуже допомагає те, що він є там, він харків'ян. От, я, наприклад, не виявляю зараз навіть людині, знаєте, в будь-якій області в війні, коли ти не місцевий, навіть якщо ти маєш там класні такі навички управління, робити це в чужій області дуже складно. Всі свої ти відчуваєш. Так, ти знаєш, війна чітко розставила все на свої місця. От, тому я скажу тобі, я навіть в здивованій позиції деяких людей, які я, то чесно скажу, це потім так воно хай закінчиться, я поназиваю. Але зараз для мене всі, хто тут лишилися, ти знаєш, от, які роблять свою роботу, вони без перебільшення. Ці пацани от приїхали, там, хтось по морді отримав з тих, що з Вовчанська повернулися. Вони сказали, ми сьогодні поспимо, от вони вже сьогодні працюють. Да. І от ті водії, знаєш, от я зараз приїхав з одного об'єкта, там воду треба відновити, ну так от треба. І люди йдуть, виходять, не бояться. І мені здається, коли от кожен робить свою роботу, і особливо, коли, знаєш, так от лінія зіткнення відносно стабільна, дуже буде залежати, як оця наша тилова частина буде працювати. Якщо ми тут все побудуємо, кожен просто буде робити свою роботу, хтось везе, хтось лікарем, хтось... ну, от, це звичайні людські вчинки. От щойно зустрів знайомого там, в попередньому житті, там якось знайомився. Я кажу, де ти зараз? Він спортсмен, викладав там предмети в одному з університетів. Каже, ну я що можу? Я можу працювати там, типу фельдшером. Пішов в військовий шпиталь, сказав, я от оце можу руками реально робити. Каже, от хожу, роблю. І я вважаю, що це вчинок. Це вчинок звичайної людини, людський, звичайний вчинок. Слухай, ну я думаю, на таких людях і буде триматися наша перемога. Я дуже хочу, щоб саме такі люди жили в повоєнній Україні і щоб ми не завжди побороли ті страхіття, всі, які роз'їдали, не давали нам розвиватися. Ти знаєш, десь сьогодні побачив
А я морально маю право двічі сказати, як бувший член Народного руху України. Знаєш, десь ми тоді не там звернули, коли Чорнового набрали президента. Ну це якщо так. Я думаю, що все воно все-таки пішло би швидше. Від цього, що є зараз, ніхто не застрахований. Але я думаю, що це страшний урок, який ми винесемо. І далі це просто приречено бути інша країна. Героям слава Україні. Героям слава Україні.